Зараз розпочинається церемонія з нагоди безвізового режиму за участю президентів України та Словаччини. Ми переходимо на пряму трансляцію, а потім повернемося до студії новин. Насправді ми цього дуже довго чекали. І це історична мить, коли ми руйнуємо паперову завісу, яка відділяла Україну від Європи. Це означає, що Україна зробила величезні реформи. Ми разом спільними зусиллями змінили країну. А наші партнери з Європи дотримались свого слова. І двері Європейського Союзу, двері наших друзів і партнерів відкрити для нашої великої 45-мільйонної нації, для українського народу. Я вас всім вітаю, дорогі мої. Тотос ми досягли сполучні, а двері Європейської Унії отворені при нас. Я вас всіх вітам з тою подією. Сьогодні 11 червня. І я впевнений, що цей день, 11 червня, назавжди закарбується в історії України як остаточний вихід нашої держави з Російської імперії і повернення України до родини європейських народів. Тенто день урчите саотлачі навжди в історії України. Ако день виходу з Російської імперії, ако день вступення до Європейської Унії. Саме заради цих цінностей, саме європейських цінностей, 3,5 роки тому українці вийшли на Революцію Гідності, вимагаючи реформ і європейської інтеграції. І сьогодні воля народу імплементована, і перше надзвичайно важливе досягнення ми з вами зробили. Притієто годноти заоскоточніла революція двостойності. Заплатили своїм животом гердінов'я небеської стовки, а гердінов'я протитерористичної операції АТО. Саме зараз волю, свободу, демократію найкращі українці, воїни Збройних сил та інших збройних формувань захищають на сході нашої держави. Правите раз, найліпші сини України, броня українську власть. І сьогодні дуже важливий для мене особисто день, бо 11 червня – це день народження мого батька, Олексія Івановича Порошенка. Тенто день вельми дволіжитий при мені, притоже тенто день є народініни мого отця, Олексія Порошенка. Батько, це є найкращий подарунок і для тебе. З днем народження тебе. Отсько, то є дарчик при тебе, то є найліпший дарчик. І сьогодні цим правом може скористатися кожен українець. Бо ми не просто відкриваємо двері і право для безвізових подорожей для тих уже більше 4 мільйонів українців, які мають, це мій і Марини, біометричні паспорти. І на сьогоднішній день ці паспорти більше не потребують жодних віз, жодних великої паперової волокити, жодних зборів, жодних черг. Це значно збільшує цінність українського паспорту. І сьогодні кожен українець може
і має можливість випити фантастичну каву в Братиславі чи полетіти лоукостом в Варшаву, чи відвідати Віденську оперу. Безвізовий режим може виуживати кожен обчан України з біометрическим цестовним пасом. А конечно, в минулості са зостану візова бюрократія, адміністративна затяж, а не істота. А сквілий вікенд в Братиславі, або шалка каві в Варшаві, чи вечеря в інших столицях, от тераса може достати до вольного часу українців з приятелями в ЕУ. А ми з свого боку запустили нові потяги до наших сусідніх європейських країн. Разом з нашою прикордонною та митною службою спільно облаштовуємо пункти пропуску і будемо робити єдиний контроль з нашими словацькими, польськими, румунськими і угорськими партнерами як символ дружби і довіри між нашими країнами. Сме пустили влаки до Словенська сполу з нашою гранічною службою, ацольною службою. Сме реконструюємо наші пункти пропуску. І хочу сказати, що чим більший прогрес ми демонструємо на шляху реформ, тим більше аргументів в мене і в українського народу з'являється для того, щоб надати Україні і перспективу членства в Європейському Союзі, бо Україна є європейська держава, відповідно до 49 статті Римського статуту. Чим більший покрок ми демонструємо на цесті реформ, тим в'яць аргументів ми маємо в діалогу з ЕУ о європейській будучності України. І я хочу подякувати свого доброго друга, президента Словаччини Анджея Кіску, за тверду підтримку української територіальної цілісності, українського суверенітету, української незалежності і українських реформ. Це позиція справжнього друга і партнера. Дуже дякую тобі, пане Андрію. Хочемо подякувати своєму приятелю, президентові Словенської Республіки Андрію Кіску за безпідмінечну підтримку у земної цілісності, суверенітету України, а її євроінтеграційних аспірацій. І ми впевнені, що спільно з нашими такими надійними друзями і адвокатами України в Європейському Союзі ми зможемо продовжити наш шлях реформ, продовжувати кардинальні європейські зміни нашої держави, продовжити наше повернення до Європи. У мене є всі підстави для того, щоб бути переконаний в цьому. Я хочу сказати слава Європі і слава Україні! Ми присвячені сполу з нашими западними сусідами. За їх підпори Україна буде моць в чонайкращій добі реалізувати свій європейський сен, а цесту реформ. Слава Україні! Слово має президент Словацької Республіки Андрій Кіска. Слово має президент Словенської Республіки Андрій Кіска. Важені пан президент, мілі Петро, дамі і пані. Шановний пане президенте, пане Петре Порошенко, милі українські друзі. Milí občania Ukrajiny, drahí priatelia, toto je krásny deň. Milí hromadiany Ukrajiny, milí druzi, to je prekrásny deň. Toto je deň, ktorý je sviatkom. Je obrovským sviatkom pre občanov Ukrajiny, je obrovským sviatkom pre občanov Európskej únie, a je ešte o to významnejším sviatkom pre vašich susedov, občanov Slovenska. Blahoželáme. To je prekrásny deň. To je prekrásny deň dla Ukrajincov, ale to je i prekrásny deň dla slovackého národu. Za týmto významným dňom stojí veľa námahy, veľa úsilia a veľa odvahy.
За цим днем приховано багато зусиль, багато витраченої важкої роботи. Зо сторони України були сплнені слуби, які були дані, а так істо справила і Європейська унія. А так то має бути. Слуби са мають плнити. Україна виконала свої обіцянки. І те саме зробив Європейський Союз. Так має бути. Кожний має виконувати свої обов'язки. Хочу вас попросити. Хочу вас визвати. Хочу вас пожадати, аби сте не перестали в своєму усилі з реформами. Хочу вас закликати, щоб ви і надалі проводили наступні реформи. Реформи потребують вела одваги і вела усилля. Реформи, жал, часто принашають і многі проблеми для občanov людей. Але верте мені, а то є скусеність з нашої країни, що реформи стоять за то, а треба їх справити. Реформи вимагають багато зусиль. Це значить, що ви повинні продовжувати у їх виконуванні. І я вам скажу, це накладає на громадян дуже багато вимог, але повірте мені, що це є дуже вигідно для вас. Slovensko буде завжди стати при вас. Slovensko jako krajina, my politici Slovenska vždy spravíme všetko, aby sme vám vedeli možno pomôcť, poradiť, ale v prvom rade, aby sme boli tí najväčší advokáti za to, aby ten smer, ktorý ste vybrali, ten smer, kde patríte smerom k Európskej únii, do centra našej Európy, aby sa posunul, aby ste čím skôr boli tam, kde Ukrajina má byť, v centre našej demokratickej Európy. Slováčina i politiky budú підтримувати вашу державу, щоб вона прямувала до Європейського Союзу, де ви належите. Дорогі сусіди, вітаємо в Європі. Для спільного фото запрошуємо молодь України. Будь ласка, зберігайте спокій. Це був прямий зв'язок словацько-українського кордону, де відбулася церемонія з нагоди безвізового режиму за участю двох президентів – Петра Порошенка та Андрея Кіски.